девіз у колективу «До танцю завжди готов» покерує ними вправно справжній майстер Пан Чернов! А як Чернов без музики? Хай танцюють черевики! Вдарте в бубони цимбали, щоб вони янці гарно грали! Хай луна музики звук, що керує Ахманюк! Наливе вам оберіг та вийом полі, щоб вдарно і завжди розмовляли долі! А ще Віталій Ахманюк оберіг з кропиви, щоб не були волинянці до гри лінили. Або був як глядач,
і є, або був як керівник творчого колективу і є, або був присутній як працівник штатний. Я хочу сказати, що, можливо, 50 років для організації або для установи це не є великий період, не великий такий проміжок часу. Для людини це вже трошки щось є. Саме то можу сказати, бо на рік старший за будинок культури. І я всім вам хочу вклонитись за те, що ви протягом тих 50 років бережете отой оберіг духовності, що ви допомагаєте нам, творчим працівникам, аматорам сцени, мати силу духу, вклонитися керівникам колективів, вклонитися аматорам сцени, які протягом 50 років, а тут є і перші учасники волинянки, є зараз в залі присутні, які в 57-му році танцювали волинянці. Щоб я не обманув, прошу встати, хто є початок хлопчика. Дякую. Є в залі теж. Це ті люди, які в 57-му році вже тут на цій сцені танцювали ансамблі «Волинянка», яким керував Ілля Михайлович Волинець. Я хочу подякувати всім працівникам будинку культури, всім працівникам управління культури, всім працівникам культури міста, адже в цьому закладі, тут, в будинку культури, не пройшла жодна культурна акція, культурна імпреза без вашої участі. Дякую. Не було до хліба, але пісня і танець радували не тільки волинянчан, а радували весь світ. Шкода немає з нами Сергеєва, недавно відійшов у вічність. Шкода немає багатьох, я прізвища всіх називати не буду, тому що ви прочитаєте в книзі, а ми підготували книгу «Обереги мистецтва», яка буде керівникам сьогодні подарована і тим, хто був причетний і є вписаний в літописі в цій книзі. Хай всім буде про всіх пам'ять в наших серцях. А я хочу тим директорам, які зараз є присутні, вклонитись тут і вручити цей оберіг духовності. Тут так написано: Луцькому народному дому просвіта, міському будинку культури 50. Варвара Романівна Шмельова. Руках. Здоров'я вам, здоров'я вам, Романе. Дякую, що ви прийшли. Василь Георгович Панасюк працював в будинку культури в 70-х і 80-х роках. Зараз директор училища культури і мистецтва. Нерона Віталій Олександрович, але я прошу йому попросити. В
85-й рік, перепрошую, 83-84 рік, пан Володимир Побєрковний. Коли будинок культури був вже організований у 57-му році, трошки пізніше, ну буквально за кілька років, це напевно був, якщо я не помиляюсь, 62-й рік, був першим завідувачем відділу культури міста Луцька, поштарух Данило Андрійович, нині заслужений діяч мистецтв України, директор Волинського театру «Мирю». Рік, наступного через рік буде вже 40 років, як відділ культури організований. А тоді відділ культури і будинок культури, та як і зараз, працювали разом і працюють разом, і то є одне без одного неможливе. Так я надіюсь. Я хочу вклонитись людям, які впродовж років допомагали, допомагають, і я впевнений, завжди будуть поруч з нами, з працівниками культури. Я хочу подякувати Святославу Євгеновичу Кравчуку, який був заступником голови міської ради, куратором культури, який досі теж є куратором культури, а вже з Святославом. Я хочу подякувати Ярославу Євгеновичу Корнелюку, заступнику начальника управління культури, з яким ми впродовж більше вже, напевно, як 30 років спільно працюємо. Навіть колись вчилися в училищі музичному, а зараз він, як заступник начальника управління культури, на жаль, Володимир Леонідович, теж відсутній по поважних причинах, є присутній в залі. І жодного разу не було такого, щоб ми спільно чогось нам не вдалося, чогось не зробили, чи хоча б відмовив хто один одного. Я хочу подякувати одній чарівній, гарній, прекрасній жінці. Одного разу, коли представили нову владу, я, ну як представ, коли вже була сесія міської ради і були затверджені заступники міського голови, то я так жартома прийшов до Лариси Миколаївни в кабінет, кажу: «Лариса Миколаївна, ну як мужчину вас вітаю». Вона пожартова на чуба, кажу: «У вас крепка рука і тверде слово і хороше жіноче серце». Тому що ви знаєте, що таке комунальні питання. Я дуже ще раз дякую. Я хочу вручити цей оберіг завідувачу відділу культури в ті роки. Я прийшов у 85-му році 1 серпня, і мене на роботу запросив сюди Антон Петрович Антонюк. Навіть було якось кумедно з мене сміялися випускники консерваторії Львівської, чого я пішов в будинок культури, в самоділку, як казали. Але я вам подякую, Антон Петрович, це є моя друга домівка. Я з восени вам приходжу сюди, а в 10 приходжу до дому. Тут я живу. Yeah.
думаю, у нас завжди в місті Луцьку жодного заходу ніколи не обійшлось без господаря міста, без міського голови. Чи то було в 57-му році, чи то було в 90-му році, чи то було в 1000-му році, чи то зараз, в 2007-му, 50-річчя нашого людського генокультури. І я дякую вам, Дані Павловичу, за ту підтримку, за ту допомогу, за те розуміння. Я розумію, є освіта, є медицина, є дитячі садочки. Всі вони, ну, скажімо, діти, які потребують великої уваги. І як так сказати, доходу від тих закладів немає, але ваша підтримка і увага міської влади, вашій особі, це для нас саме-саме найдорожче, що є. І дійсно, в цьому році ми святкуємо ювілей і знову відчули дуже багато-багато вашої допомоги. Це все ви побачите пізніше і в костюмах, і в інструментах, і в всьому, що буде на цій сцені. Дар плачу, я можу. Дякую ще раз всім, хто був на тій сцені, хто є на цій сцені, і хто ще протягом 100, 150, 200, 1000 років буде співати справжню українську пісню, буде розмовляти українською мовою, буде танцювати український танець і буде радувати нашого українського глядача. Дякую всім. Аплодуємо! Аплодуємо! Аплодуємо!
Дорогі гості, святкова, урочиста подія зібрала нас у цій залі. Сьогодні Народний дім просвіта святкує свій золотий ювілей. Зі святом вас! Сьогодні, дорогі гості, люди, які у різні роки примножували і зберігали неоціненні скарби нашої культури. Давайте привітаємо працівників Народного дому просвіта, колишнього Луцького міського будинку культури, завідувачів культури, відділу культури, директорів, аматорів сцени, керівників творчих колективів, усіх шанувальників народної творчості, вас, шановні глядачі, зі святом, з ювілеєм! Народний дім просвіта став рідним і близьким для людей, закоханих у мистецтво музики, пісні, танців. 7 колективів удостоєні почесного звання «Народний аматорський». Звання зразкового присвоєно дитячому колективу. Сьогодні, у день ювілею Народного дому просвіта, усі вони з великою любов'ю будуть презентувати вам своє мистецтво. На сцені Народний аматорський духовий оркестр, керівник Анатолій Вихованець і Народний аматорський ансамбль бального танцю «Юніс», керівники Олена та Анатолій Янчуки. Вальс. Thank you.
1958 рік. Луцький міський будинок культури оголошує набір бажаючих грати у духовому оркестрі. Його перший склад налічував 11 музикантів. Сьогодні в оркестрі 30 музикантів, справжніх професіоналів. У репертуарі колективу кращі зразки світової вітчизняної музики різних епох і стилів, маршова, класична, народна, танцювальна музика. Колектив лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів в Росії, Польщі, Білорусі. Лауреат обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського. Сьогодні у залі Ярослав Андрійчук, керівник духового оркестру з 1969 по 1989 рік. Вітаємо вас! Вітаємо! За високу професійну майстерність у 1967 році колектив удостоєний звання «Народний самодіяльник». І уже 17 років очолює оркестр, прекрасний музикант, аранжувальник, чудовий організатор, відмінник народної освіти України Анатолій Вихованець. Упродовж багатьох років залишається вірним мистецтву соліст духового оркестру Олександр Воскобойник. Класичні твори. Вірш і музика Анатолія Говорадла «На фортеці». Виконує лауреат всеукраїнських і міжнародних музичних конкурсів і фестивалів, народний аматорський духовий оркестр Луцького народного дому просвіта, керівник Анатолій Вихованець, соліст Олександр Воскобойник.
дорогі лучани, шановні просвітяни, просвітителі, просвітники, бо я вважаю, що ті, що знаходяться зараз у цій залі, це люди причетні до цього будинку і до того, що в ньому і навколо нього доброго створюється. І в першу чергу я хочу дуже щиро подякувати тим людям, які розпочинали діяльність цього закладу культури протягом 50 років, підтримували його своєю творчістю. Тому що працівники культури завжди, за всіх часів і за всіх влад, були десь останніми в списку, коли відзначали, коли заробітну плату навіть платили. І все пояснювалося тим, що їм і так достатньо морального задоволення. І, а все решта – це так, так собі. Тому завжди, у всі часи, працівник культури мусив всім людям піднімати настрій. В тяжкі часи полегшувати настрій кожному ціною свого, ціною свого здоров'я, ціною своїх душевних мук і своїх проблем, зрештою, усіх. Тому зараз я хочу поклонитися тим ветеранам нашого будинку «Просвіта», які протягом багатьох років тримали його, як це зараз можна казати, імідж. А ви сказали, добре ім'я цього будинку і нашого міста. Щиро вам дякую і кланяюся. А тепер вже молодші, вже нове покоління працівників культури. Я вважаю, що не посоромилося перед своїми вчителями і теж гідно продовжує їхнє високе покликання. Я в 92-му році мав щастя їздити до Німеччини разом із нашим колективом «Волинянка», і тоді німці ще ніяк не могли вимовити. Все казали в кращому випадку «Волинзянка». Але тепер вже навчились, чи кажуть так, як треба, тому що були просто зачаровані тим високим мистецтвом, яке дарували наші лучани їм. Вони такого і не сподівалися, тому навчилися. І навчилися всі ті, навіть в країнах, які я й вимовити не можу, але які побачили це все і по всьому світі рознесли високе ім'я наших працівників культури. Що мені залишається сказати? Ну просто молодці. І тому я в цей ювілейний день хочу подякувати всім, хто причетний до роботи нашого відділу культури чи управління культури, Народного дому «Просвіта», до колективу, управлінського колективу, але в той же час творчого, на чолі з Юрієм Васильовичем Войнаровським. Тому що робота зароблена дуже серйозно. І найважливіший здобуток – це те, що вона завжди є, що вона продовжується. І вона, ця робота є оберегом нашої культури, нашої високої культури, про яку ми часом навіть не здогадуємося або стидаємося перезнаватися. Тому щиро і душі вам за цю роботу дякую. І на щастя, ми дожилися вже до тих часів, коли до працівників культури можна приходити з подарунками. Тому що впродовж багатьох років, двічі на рік влада переходила і подарунком була заробітна плата. Якраз двічі на рік її виплачували до свята. І зараз хоч, може, вона ще не така, як би треба було, але принаймні вона вже є постійно, і тому в
вже можна переходити з подарунками. І я хочу з нагоди 50-річчя подарувати обладнання, як це називається, ЕКА. А ще ближче до різдвяних свят, я думаю, що ще за уже традицією продовжу дарувати подарунки більш серйозно. Щоб цей заклад був на дуже високому рівні. Тому що всім ще є бажання сказати, що так, народний вибір світа він такий аматорський. Ще дуже. А насправді тут високе, надзвичайно високе і аматорське мистецтво, і професійне. Класичне, якщо можна так сказати. Я думаю, що ми цей рівень забезпечимо і ще далі будемо продовжувати цю добру роботу. Святом вас усіх, шановні шанувальники культури і шановні хранителі продовжувачі культури. Учасника народного аматорського ансамблю народної музики.
Запрошуємо Ларису Миколаївну Чернову, учасницю народного аматорського ансамблю танцю «Волиняночка». Вітаємо! Учасник
нашим ювілеєм, з ювілеєм нашого Народного дому переселення. Свято вас! Наше свято триває. І зараз я з великою приємністю запрошую на цю сцену найповажніших і найшанованіших аматорів, учасників Народного аматорського чоловічого хору, ветеранів війни та праці «Подвиг». Цей колектив створений 1980 року. І вже за 4 роки йому присвоєно звання «Народний аматорський». Це свідчить про визнання колективу і його високу виконавську майстерність. У репертуарі хору патріотичні народні пісні, твори українських композиторів, колектив активно концертує не лише на Волині, а й за її межами. Сьогодні у складі хору понад 30 учасників. І не дивлячись на поважний вік, усі вони – великі оптимісти з молодечим запалом у серці. Так тримати – це наше побажання цього чудового колективу. Вітаємо! Керівник хору Оксана Жига. Концертмейстер, заслужений працівник культури України Олександр Мідюк. В'язанка – український народний пісень. Thank you.
професією, різні за уподобанням і захопленням, але усіх їх об'єднує велика любов до музики, до пісні. На сцені народна аматорська хорова капела «Посвіт». Колектив створений 1989 року. За цей час учасники хорової капели «Посвіт» презентували своє мистецтво більше, ніж у 1000 концертах. Ваші аплодисменти цьому колективу! У репертуарі українські народні повстанські, історичні, козацькі пісні, патріотична і духовна музика. Колектив – учасник фестивалів повстанської пісні, міських, обласних, мистецьких заходів і урочистостей. Особливо пам'ятним для його учасників був 1997 рік, адже тоді колективу було присвоєно звання «Народний аматорський». Вітаємо! Керівник колективу – заслужений працівник культури України Ростислав Кушнірук. Дякую українських народних пісень. Шановні лучани, шановні гості нашого міста, шановний пане голово, я думаю, що сьогодні це дійсно свято, свято не тільки для міста Луцька, але й свято для всієї Волинської області. Тому що оце прекрасне місце, яке носить назву «Будинок культури», якого знають практично не тільки в нашій Україні, але знають за межами України. І я думаю, що ця заслуга в цьому, що його знають, заслуга всіх тих, хто працював тут директорами, всіх тих, хто працював тут керівниками гуртків, всіх тих, хто працював тут і працює прибиральницями. Тому що, повірте, без цих людей, напевно, не мали таких ми прекрасних колективів, як Волинянка, Волиняночка, не мали б хору і «Посвіт», і не мали б хору «Подвиг», і не мали б дуже багато інших речей. Для багатьох тих, хто сьогодні живе в Луцьку, хто жив,
це було це місце, звідки починався творчий шлях. Багато з тих людей, які починали на цій сцені виступати, сьогодні є заслуженими артистами, заслуженими працівниками культури України. Не всі вони стали працювати у сфері культури, але я більш ніж впевнений, що кожна людина, яка вийшла на цю сцену, стала достойним громадянином нашої держави. Також цей зал пам'ятає і бурні роки 90-ті, коли тут відбувалися перші сесії демократичного скликання, коли визначалися по політичних питаннях. Дуже багато речей, всі події, які відбувалися у цій залі, вони були для людей Волині, для людей Луцька. Сьогодні я хочу сказати, що ні один культурний захід, який відбувається на Волині, не відбувається без тих творчих колективів, які виходили на цю сцену. І користуючись нагодою, я хочу передати усім лучанам, усім тим, доля кого зв'язала з цією прекрасною сценою, з цим прекрасним святом від голови обласної державної адміністрації, від усіх творчих колективів Волинської області, побажати всім тим, хто працює на цій сцені, хто буде виходити на цю сцену, в першу чергу творчого натхнення. Працівникам, які працюють в будинку культури «Просвіта», здоров'я і натхнення. Я більше ніж впевнений, Богдан Павлович правильно сказав, що сьогодні є можливість державі повернутися лицем до культури і дійсно достойно оцінити вашу працю. Я пам'ятаю 94-95 рік, коли дійсно були проблеми з заробітною платою, з опаленням і з іншими речами, але всі ви працювали, всі ви творили, всі ви робили те, що ви робите і сьогодні, тобто створювали прекрасний настрій не тільки жителям нашого міста, але й усієї нашої держави. І тому сьогодні, напевно, місто Луцьк знають і також по творчих колективах «Волинянка» і «Волиняночка», тому що ті творчі колективи були за багатьох державах світу, і їхнє мистецтво прославляло не тільки наше місто, нашу область, але прославляло нашу державу Волинь. Тому я щиро сердечно вітаю нас усіх з тим прекрасним святом. Я думаю, що у цьому прекрасному палаці, який на своє перше 50-річчя отримав нове дихання, є можливість розширити кількість творчих колективів, є можливість працювати більш плідніше для того, щоб ми всі дійсно відчували, що ми є українці, а українська нація – це нація, яка багата духом, яка багата своєю культурою і багата своїми творчими здобутками. Тому ще раз щиросердечно вітаю всіх святом. Розвитку аматорського мистецтва із нагоди 50-річчя Луцького міського народного дому «Просвіта» нагородити почесною грамотою обласної державної адміністрації Оксану Анатоліївну Жигу, керівника народного аматорського чоловічого фонду ветеранів війни і праці «Кобри». Я ще раз щиро сердечно всіх вітаю, і я не знаю, як там буде через 50 років, чи ми будемо присутні на цьому святковому ювілейному вечорі, але я більше ніж впевнений, що на цій сцені будуть співати, будуть танцювати, будуть показувати своє прекрасне мистецтво, творчі колективи, які будуть творчими колективами Народного дому «Просвіта» місто Луцьк. Свято! Депутата Волинської обласної ради, заступника голови комісії з питань духовності і культури Миколу Пасамана. Просимо вас! Дорога Волинська просвітянська родина, кожного у цей ювілейний день є свої спогади із 50 років, які проіснував цей будинок, ці стіни, і мотиви, які в ньому були, починаючи від 50 років тому. І тому в такі дні прийнято кожному про щось згадати. Я теж пригадую свою першу
коли я вперше став на цій сцені, було це на початку 90-х років, коли після походу козацького Волинського по вулицях із Свято-Троїцького собору, ось тут зібралися на чолі з гетьманом Малявою козаки, і в той час ми обговорювали, яким же чином нам діяти, аби зміцнити українську державу, і доходили до того, що нам треба і бронетранспортери, не шаблі, а зброю справжню. Ось такі були дискусії. І сталося так, що наступного року на Покрову замість бронетранспортерів я з колективом просвіти іншої Іваничівської поїхав у Київ на фестиваль козацький і привіз колектив, який співав українські пісні. І коли ці наші волинські, українські, волинські повстанські пісні послухали донеччани, козаки, харків'яни, дніпропетровці і інші, і сказали, ви знаєте, напевно, сила пісні, заряд, який ми отримали ось від цих волинських хлопців, є набагато більше, і ця сила набагато більше, ніж би ми тут позбиралися на бронетранспортери. Я це все сказав до того, що усі ви, хто починаючи від 50 років тому на цій сцені, на сценах Волині, на сценах України і поза межами України, що є дуже і дуже важливо, дарували нашим українцям, іншим людям оце натхнення для того, аби здобувати, зміцнювати українську державу, є набагато важливіше, ніж будь-яка інша зброя. Тому за всі ці пісні, за це натхнення, яке ви давали всім, в тому числі великим і маленьким політикам з тієї сцени і з інших сцен, низький вам привіт і велике спасибі. Даєте ви якось сьогоднішній день скрасити за дорученням голови Волинської обласної ради, за дорученням депутатського корпусу, від комісії з питань духовності, культури, дозвольте вручити нагороди частинці ваших великих мечтів. Почесною грамотою обласної ради вручення цінного подарунка за сумлінну творчу працю, високу професійну майстерність, з нагоди 50-річчя створення Луцького міського народного дому просвіта нагородити Анатолія Андрійовича Вихованця, керівника народного аматорського духовного оркестру Луцького міського народного дому просвіта. Вітаємо Анатолія Андрійовича! Оголосити подяку голови обласної ради з врученням цінного подарунка за сумлінну творчу працю, високу професійну майстерність і вагомий особистий внесок у розвиток аматорського мистецтва Чернову Володимиру Григоровичу, керівнику народного аматорського ансамблю танцю «Волинянка» Луцького міського народного дому просвіта. Вітаємо! Для вручення нагороди просимо вийти на сцену Олену Богданівну Янчук, керівника народного аматорського ансамблю бального танцю «Юні» Луцького міського народного дому просвіта. Вітаємо Олену Богданівну! Щиро вітаю вас, господарі цього будинку, зі святом і бажаю міцного здоров'я на наступні 50 років. А там побачимось і побажаємо нових 50 років. Дуже гарні подарунки і щедрі зичення. А святкову концертну програму продовжує народний аматорський оркестр народних інструментів «Волинянка». Оркестр народної музики «Волинянка» – це 9 музикантів, які майстерно володіють грою на баяні, скрипці, контрабасі та автентичних українських музичних інструментах. У репертуарі цього колективу серед інших творів особливе місце займає український фольклор нашого Волинського регіону. Оркестр «Волинянка» – член української секції Міжнародної ради організації фестивалів фольклору і традиційних мистецтв при ЮНЕСКО. Колектив розпочав свою творчу діяльність у 1964 році. 1980-го йому присвоєно звання «Народний аматорський». За роки плідної творчої праці оркестр брав участь у міжнародних фестивалях. Будьте уважними! Польща –
Туреччина, Югославія, Молдавія, Греція, Туреччина, Мальта, Туніс, Лівія, Німеччина, Чехія, Австрія, Словаччина, Франція, Швеція, Ізраїль, Португалія, Греція, Єгипет, Росія, Англія, Португалія, Швейцарія, Китай. І ваші аплодисменти! Сьогодні у цій залі разом з нами заслужений діяч мистецтв України Товій Рівець, який створив і очолював оркестр 17 років. Вітаємо вас! Далі історія колективу така. 4 роки керував колективом Анатолій Вихованець, чудовий музикант і рівень високий. А з 1986 року колектив прийшов Анатолій Кухтюк, який очолював оркестр упродовж наступних 8 років. В 1994 році вітаємо пана Анатолія, вітаємо вас! 1994 року керівником колективу став заслужений працівник культури України Олександр Мізюк. Планка висока, професійна майстерність найвища. З 2005 року оркестром народних інструментів керує Віталій Охманюк. В'язанка українських мелодій виконує народний аматорський оркестр народних інструментів «Волиянка». Керівник Віталій Охманюк. Thank you.
учасники народно-аматорського ансамблю танцю «Волинянка» 1959 року у Луцькому будинку культури був створений танцювальний колектив. І вже за рік йому присвоюють звання «Народний аматорський». В усі роки учасники ансамблю танцю «Волинянка» з гордістю представляли і представляють наш край і наше місто на всеукраїнських міжнародних конкурсах і фестивалях. Волинянка успішно презентувала себе у різних куточках світу. Їм аплодували глядачі Європи і Азії, Африки і Америки. Та чи не найбільше хвилювань переживають тоді, коли виходять на рідну сцену Луцького народного дому «Просвіта». Тому що ви є першими глядачами нових хореографічних композицій. І перед вами танцюристи складають іспит на професійну зрілість. Ансамблю танцю «Волинянка» – член української секції Міжнародної ради організації фестивалів фольклору і традиційних мистецтв при ЮНЕСКО. Найкращих слів подяки заслуговують керівники цього чудового колективу. 13 років очолював ансамбль Едуард Шихман. 1981 року керівником колективу призначили талановитого хореографа Володимира Манчура. Вітаємо! Працює з колективом Володимир Чернов. Поліська Колька виконує народний аматорський ансамбль танцю «Волинянка». Керівник колективу Володимир Чернов. Балетмейстер-постановник Олег Козачук. Керівник оркестру Віталій Охманюк. Thank you.
за працю. Дякую. Дозвольте запросити до слова заступника начальника управління культури і туризму Волинської обласної державної адміністрації Ярослава Корнелюка. Просимо вас. Шановні ювіляри, шановні гості, рівно 10 років тому, я пригадую, як перше вийшла в світ книжка нашого колишнього начальника Володимира Тимофійовича Денисюка з дуже влучною назвою «Духовні обереги». І в цьому році також з нагоди 50-річчя ця книжка була поновлена і знову вийшла напередодні ювілею. В цій книжці відображена вся історія Народного дому культури, просвіта. І тому-то я хочу насамперед подякувати Юрію Васильовичу, тому що це його була величезна робота. Він допомагав створювати історію, описувати кожного колективу. І дійсно, як ця назва «Обереги духовності», бо дійсно в нашому Народному домі просвіта працюють люди, які оберігають духовність і високу мораль нашої української нації. Перед вами тільки що виступив прекрасний колектив «Волинянка». Чому я хочу закцентувати свою увагу саме на цьому колективі? Тому що це один із найстаріших колективів в нашій області, один із найпрофесіональніших колективів. Я повністю відповідаю за свої слова, тому що мені приходилось 3 рази їздити з цим хорошим колективом на міжнародні конкурси. Це в Німеччину, Югославію і в Австрію. І в нас ще була така прекрасне вокальне тріо бандуристів у складі Лідії Вайнаровської, Мирослави Стучанської і Ірини. Ірочка, вибачте, від хвилювання Ольшевської, які були прикрасою кожного виступу волинянки. І ви знаєте, ці традиції, що до сьогоднішнього дня збереглися, це велика заслуга керівників. Я не можу не згадати прекрасного балетмейстера-постановщика Едуарда Шихмана, який в свій час заложив саме ту професійну школу, ту професійну майстерність. І той факт, що танець, дівочий танець, кладочка на всесоюзному огляді хореографічних колективів в Москві був удостоєний найвищої нагороди – диплома першого ступеня. Так що давайте подякуємо Шихману, його сьогодні немає, але його надзвичайно велика заслуга в створенні цього колективу. Зато я, Михайловича, сказали вже, це був прекрасний керівник, який також заложив основи оркестрової музики, основи професіоналізму і виконавської майстерності. Так що я вітаю всі колективи. І дозвольте мені, як працівнику управління культури, за дорученням 3 начальників, 2 колишніх, це Миколи Олександровича Царенка і Володимира Тимофійовича Денисюка, і сьогоднішнього нашого начальника, який в даний момент перебуває на лікуванні, Володимира Лисюка, сердечно подякувати всім ветеранам Народного дому просвіта, всім сьогоднішнім керівникам колективів, побажати дальніших творчих успіхів на славу розвитку нашого українського аматорського мистецтва. Дякую. Аматорського мистецтва нагородити почесною грамотою управління культури і туризму облдержадміністрації Олега Дмитровича Козачука, балетмейстера-постановника Народного аматорського ансамблю танців «Волинянка». Вітаємо! Віталія Федоровича Опанюка, керівника Народного аматорського оркестру народних інструментів «Волинянка». Вітаємо!
святом. І велике спасибі Юрію Вайнаровському за матеріальне стимулювання нагородження. Дорогі друзі, дозвольте запросити до слова голову обкому профспілки працівників культури Леонтія Притулюка. Просимо вас! Учасники аматорських колективів, якісь чудових аматорських колективів, які принесли нам сьогоднішнє свято. Хотілося б подякувати вам за ту радість, задоволення, яку ви приносите своїм глядачам, за той великий вклад, який ви робите у розвиток духовності нашого народу, за те, що ви прославляєте українське слово, танець, пісню, музику далеко за межами нашої країни. Хотілося вам побажати міцного здоров'я, щастя, шани і поваги від рідних, близьких, глядачів, нових перемог у фестивалях і оглядах, і найголовніше, щоб ви завжди всі були здорові і раділися з того, що ми живемо в такій чудовій Україні. Дозвольте мені ходи сьогоднішнього свята вручити невеличкі сувеніри для того, щоб після репетиції, після такої важкої праці мали можливість випити чаю і квіти, вручити чудовій нашій сьогоднішній ведучій. Дякую, свято! Дорогі друзі, а зараз запрошуємо на сцену відомих музикантів, справжніх професіоналів високого мистецтва, знаних людей нашого краю, людей, які упродовж свого життя не зраджували її величності музиці. У різні роки вони – учасники ансамблю народної музики «Волинянка». А нині відомі вам усім. Заслужений діяч мистецтв України, керівник ансамблю «Кантабіле» Товій Рівець. 17 років Товій Рівець очолював оркестр «Волинянка». Викладач Волинського державного училища культури і мистецтв Петро Хлєбнік, який 20 років виходив на сцену у складі оркестру «Волинянка». Викладач Волинського державного училища культури і мистецтв Світлана 20 років свого життя вона присвятила оркестру «Волинянка». Викладач Ківерцівської музичної школи Володимир Мартинюк, артист оркестру «Волинянка» з 1978 по 1985 рік. Керівник Народного аматорського духового оркестру, викладач Луцького педагогічного коледжу Анатолій Вихованець. Ударні інструменти. 8 років Петро Прось успішно і творчо працював на цих інструментах в ансамблі «Волинянка». Юрій Покшей, сопілкар. Просимо. 15 років разом з оркестром «Волинянка» був і Євген Шевчук. Запрошуємо. Анатолій Кривбалюк, артист народного аматорського духового оркестру Луцького народного дому «Просвіта». У складі працював 18 років і заслужений діяч мистецтв України, начальник управління культури Луцької міської ради,
І тільки для вас звучить ця музика у виконанні цього чудового колективу «Весняна хора». Thank you.
Для урочистої церемонії народження запрошуємо на сцену начальника управління культури Луцької міської ради, директора Народного дому просвіти Юрія Войнаровського. Я ще раз вітаю, вже, напевно, третій чи четвертий раз всім з тим хорошим сьогодні святом, з тими такими гарними двома цифрами 5050. Всім вам здоров'я і приємно, що ви сьогодні маєте настрій. Якщо хтось не має зараз настрою, можете не плескати. Добросовісне виконання службових обов'язків із нагоди 50-річчя Народного дому просвіти подяку управління культури міської ради оголосити працівникам Луцького Народного дому просвіти. Вірі Віталіївні Гаврилюк, костюмеру. Вітаємо, Віру Гаврилюк! Запрошуємо Олександра Федоровича Виноградова. Олександру Федорівну Виноградову, вибачте, вахтера нашого. Вітаємо, пані Олександру. Thank you.
ярко оголосити Тобію Михайловичу Рівцю, керівнику Народного аматорського оркестру народних інструментів «Волинянка». З 1964 по 1981 роки вітаємо! Запрошуємо на сцену Андрійчук Ярослава Степановича, керівника Народного аматорського духового оркестру з 1969 по 1989 років. Ярослава Степановича, просимо! Вітаємо! В Іспанію
так називається танець, який вони презентують вам. Виконує народний аматорський ансамбль бального танцю «Юність». Thank you.
хвилинами народної творчості дарує своїм шанувальникам народний аматорський ансамбль народної музики «Волиняночка». Це наймолодший колектив Народного дому «Просвіта», створений 1996 року. У 2004-му йому присвоєно звання «Народний аматорський» у складі оркестру семеро музикантів, які віртуозно володіють народними інструментами. У репертуарі колективу кращі зразки народних мелодій, твори волинського музичного фольклору. Ансамбль народної музики «Волиняночка» – член української секції Міжнародної ради організації фестивалів фольклору і традиційних мистецтв при ЮНЕСКО. 5 років керував колективом заслужений артист України, керівник оркестру Волинського державного академічного українського народного хору Ростислав П'ятачук. Нині колектив очолює молодий, енергійний, талановитий музикант Олександр Сахатов. Українська народна пісня «Співаночки», солістка Владислава Приймачук. Талановитих
хореографів і педагогів Олени і Олега Козачуків. На сцені зразковий ансамбль народного танцю «Волиняночка», художній керівник і постановник Олена Козачук, балетмейстер-постановник Олег Козачук. Thank you.
Ось вам приклад, зв'язок поколінь. Маленька Віка, Вікторія, їй 5 років. Наша поколінська з ансамблю танцю Волоняночка і Микола Андрійович Козар. Ну, я мушу теж назвати скільки років, 87 років. Цей подарунок Миколи Андрійовичу буде вам завжди згадкою і хай завжди буде вам для ваших внуків, для ваших правнуків теж оберегом вдома, щоб ви за те, що ви бережете рідну мову, рідну культуру. Я знаю, скільки вам прийшлось в житті, я це знаю. Можливо, багато хто знає і теж засоби масової інформації. Дай Бог вам здоров'я. А оця маленька дівчинка Віка, я думаю, 55, вона передасть теж своїм внукам оцей дворік і скаже, як вона 50 років назад тут танцювала на цій сцені. Я хочу запросити вище Галину Андріївну Старцеву, нашу берегиню мистецтва, яка і в телевізійних передачах, і тут на сцені, і на сцені в театрі завжди є поруч з нами. Хай вам буде добре, радісно, здоровими. Я хочу при вас подякувати тим, хто допоміг нам підготувати сьогоднішнє свято. Це фірма «Сантехмонтаж СМУ-536» в особі заслуженого будівельника України, почесного громадянина міста Віктора Григоровича Чернухи. Це наш банк нашого міста «Захід Інкомбанк» в особі подружжя Наталі та Василя. Творчу допомогу, за творче забезпечення подякувати мистецькій агенції «Арт-Реал». Хай вас завжди благословляє Бог. Хай завжди в ваших оселях буде мир, радість і спокій. Хай вам завжди українська пісня, танець і музика приносять насолоду на нові віка.
впевнено у житті, що сім'я, любов всегожа, розвивалась як світ, як рожа. І дай вам, Боже, щастя, здоров'я, мирі і злагоді, прожити довго.